енерго і лубний теплоенерго. Хочу зауважити, що там різні категорії. Є категорії бюджетні установи, є категорії населення, є категорії релігійні організації і є так звані інші категорії, ну, тобто представники, наприклад, бізнесу, юридичні особи, які займаються підприємницькою діяльністю. Тому суттєве збільшення стосується саме категорії юридичних осіб, які займаються підприємницькою діяльністю. Що стосується населення і що стосується різних показників, залежно лубний теплоенерго чи Полтава теплоенерго, слід враховувати, що поняття тарифу – це надзвичайно складна категорія, тому що там дуже багато складових тарифу і залежно від підприємства, яке надає послугу, залежно від це підігрів води чи це тепло, залежно від навіть місцевості, тобто дуже багато факторів потужностей котельних, дуже багато факторів впливає на ці категорії. Тому поняття тарифу універсального його немає. Тарифи залежно від суб'єктів, які отримують цю послугу. Це по-перше. І окремо я хотів би звернутися стосовно питання звернення до Верховної Ради стосовно неможливості вилучення коштів з місцевих бюджетів, те, що стосується ПДФО, військових і поліцейських. Це питання було доволі дискусійним, дуже багато депутатів висловились з цього питання, виключили звернення до президента, залишилось лише звернення до Верховної Ради.